Об 11 годині близько 60 приватних підприємців зібралося біля Запорізької міської ради. Представниця руху «Сейффоп» міста Запоріжжя, приватна підприємиця Оксана Педоря, розповідає, оголосила про те, що проводитиме одиночний пікет в інтернеті. І сьогодні її прийшли підтримати інші представники малого та мікробізнесу. Ми чесно платимо податки. Ми чесно платимо податки, і ми намагаємося якось вижити в ці локдауни за локдаунами. І такі заходи, вони нас просто остаточно дискредитують. На даний час 55 тисяч ФОПів оплачують більш ніж 40% бюджету міста та області. На даний час «Епіцентр» працює, «АТБ» працює, «Аврора» також, «Єва» працює. Протокол номер 10 від 2 квітня постановив нам жорсткі карантинні заходи. Тиждень ми закриті, тиждень не працюємо. При цьому сусідні магазини спокійнісі працюють і продають наш товар. Сьогодні я купила товар у сусідньому магазині. Там висить табличка, що товар не продається, але при цьому мені продали USB-кабель. Представники крамничок, магазинів та ресторанного бізнесу зверталися до Запорізького міського голови Володимира Буряка, аби місцева влада створила умови для роботи під час жорстких карантинних обмежень або на 2 тижні заборонила роботу всьому бізнесу без винятків. Ми хочемо їсти. Діти хочуть їсти. Зверніть на нас увагу. Дайте нам можливість працювати. До приватних підприємців із Запорізької міської ради ніхто не вийшов. Місцевий підприємець Олександр розповідає, черговий локдаун підкосив його бізнес. Чоловік є власником магазину, що спеціалізується на продажі одягу. Це тяжко з фінансової точки зору. Нам тяжко з фінансової точки зору. Нам не дали жодного вибору. Нам кажуть, податки плати, оренду плати, і нам забороняють працювати. Питання, де нам брати гроші? Ми вимагаємо рівного відношення до кожної людини і бізнесу. У мене маленький магазинчик з жінської одежди. У мене маленька крамничка з жіночим одягом у Запоріжжі. Вона закрита. Продавати через інтернет тяжко. На це потрібні гроші. Люди вклали гроші у свій товар і вони його закупили. А потім це можна вивезти на сміття, коли завершиться сезон. У нас немає грошей на життя, на те, щоб прогодувати дітей, вивчити їх. Ми хочемо просто працювати. Дайте нам цю можливість. Дайте цю можливість малому бізнесу. До протестувальників звернулися правоохоронці. Ви зібрали На Оксану Педорю представники поліції склали адміністративний протокол. Згідно постанови 1236 та постанови 11-ї комісії ТПНС Запорізької міської ради, у нас в місті Запоріжжі, Запорізькій області введено красну зону карантинних обмежень. Згідно цієї постанови заборонено збір громадян для участі в будь-яких масових заходах. В даному випадку ми бачимо, тут зібрались люди, об'єднані однією метою, одними вимогами, тому поліція розцінює це як зібрання громадян. Яке заборонено, як я вже сказав, постанову 1236. Організатори даного заходу будуть притягнути до адміністративної відповідальності, передбаченої частиною 1 статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона передбачає штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Якщо люди будуть відмовлятися виконувати законні вимоги співробітників поліції, то співробітники поліції мають право затримати правопорушника в порядку статті 185 Кодексу України. Також після складання протоколу співробітники поліції намагалися затримати представницю «Сейффоп» Оксану Педорю. Ви будете затримані. Ви будете затримані. Під час цього жінці стало зле. Для неї викликали карету швидкої допомоги, яка повезла жінку до лікарні. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.